Салют, піпл! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди. Ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну, сьогодні я вам пропоную поговорити про кілька цікавинок. Покажу вам сьогодні свіженьке виживання Rooted, яке натхненне грою The Last of Us, та чому Gothic Remake знову створюють з чистого листа. А також офіційно регіональні відбори матимуть по Valorant 2022 українськомовну трансляцію. А якщо ви саме той чоловік, який шукає Майнкрафт українською, я вам підкажу, де знайти. Також розповім вам про новий кооперативний шутер від геймдизайнера Payday та про те, що нарешті запущене виробництво нової мафії. Подивимося з вами релізний трейлер другого доповнення Back 4 Blood, тобто шаленим релігійним культом та новим героєм, та на черговий вирізний контент з гри Red Dead Redemption 2. Крім того, Ubisoft офіційно анонсував нову Assassin's Creed. Також в мережу потрапили концепт-арти Half-Life 2 епізод 3. Та наостанок розповім вам про студію NetEase, яка купила Quantic Dream. Тож дивитися, я створив. Ну, почнемо ми з вами з проєкту Rooted, творці якої надихалися The Last of Us. Тож за проєкт відповідає студія Headlight, яка веде розробку на двигуні Unreal Engine 5. Дія Rooted відбувається у 2100 році. Війна із застосуванням біологічної зброї призвела до краху цивілізації та загибелі більшості людей. Але згодом природа очистила деякі ділянки землі від забруднення, таким чином дозволивши вижившим представникам людства залишатися на них без заходів захисту. Ну а під час гри можна збирати матеріали, отримувати отруєння в експедиціях у небезпечних зонах, розширювати базу, боротися з ворогами із плоті і крові, а також агресивними машинами. І тут доступне як одиночне, так і кооперативне проходження. І до речі, як це зараз стало модним, але автори збирають кошти через Kickstarter. Збір коштів вже запущено, і на момент написання цієї новини вже зібрано більше половини необхідної суми в $60 тисяч. Ну а сам же вихід гри поки що планується на березень 2024 року. Ну а від себе додам, що наразі ж в Steam заявлено лише дві мови: англійською та французькою. Тож вирішувати вам. Якщо сподобалось, можете спробувати пограти. Ну, звісно, тоді, коли гра вийде. А коли це буде, чи скоро чи ні, поки що невідомо. Ну, ті, хто за мною слідкують, нещодавно або вже давно знають, що я вже розповідав до цього з приводу, скажімо так, ремейку, ремастеру, оновлення Готіки 1. Аж тут студія Alkima Interactive оголосила, що Кай Розенкранц, це творець саундтреку до оригінальної трилогії Piranha Bytes та перший Ryzen, він бере участь у створенні Gothic Remake. Тобто німецького композитора залучили до команди ще у вересні 2021 року. І він розповів про це спільноті гри у Discord. До речі, відповів на деякі запитання. Вони були зібрані всі користувачем Reddit з ніком NR3Jokim. Тож суддя Alkima Interactive прийняла зауваження фанатів близько до серця, відмовилась від демо-версії гри, створеної 7 людьми, викинула у смітник і почала роботу з нуля з командою в 40 осіб, включаючи відданих фанатів серії. І вже потім до команди приєднався Кай Розенкранц. Но сам же німецький композитор створює музику та працює над звуками гри. І у роботі він також використовував оригінальні записи, а з початку роботи написано вже близько години саундтреку. І щоб ви розуміли, це вдвічі більше, ніж було в оригіналі. Наприклад, тема, яка звучить у старому таборі, продовжена до 7 хвилин. Ну а щодо обладунків, то за прикладом оригіналу у грі не буде шоломів, а броня складатиметься з кількох елементів. Тож Розенкранц задоволений бойовою системою. Її повністю переробляють навіть у порівнянні з тією, що була в демо-версії. І крім того, розробники планують найняти акторів озвучки з оригіналу, якщо це можливо, для перезапису реплік. Тож у результаті буде мікс як нових, так і старих голосів. Ну і розмір карти буде аналогічним до оригіналу, хоча планується трошки розширити локації, потенціал яких не був використаний. Ну а сама гра повинна вийти на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series S та X. А от дату релізу ми не знаємо, навіть рік. Щоб очікування були незавищеними. То що, чекаєте на нову готику? Давайте напишіть в коментарях, подивимось, скільки у вас тут олдів. Що ж, дочекалися. Наприклад, змагання з Regional Qualifier 2022 року по Доті 2, вони мали українськомовну трансляцію. Я про The International 2022. А про VIF Vplay eSports. Тож вибіркові матчі розпочалися ще 3 вересня і тривали до 17 числа. У турнірі змагались команди, які брали участь у 3-му турі сезону Dota Pro Circuit 2022. І не увійшли до 12 найкращих команд у рейтингу DPC. Тож усього у кожному з 6 регіонів, це в нас Північна Америка, Південна Америка, Китай, Східна Європа, Західна Європа та Південно-Східна Азія, так от
Майнкрафт буде від 13 до 15 команд. І до речі, раніше цього року Vplay проводила трансляцію української мови для турнірів Blast Premier 2022, Spring Showdown та Final. А також Blast Premier 2022 Fall Groups. Ну от, нарешті є результати наших старань. Петиції працюють. Це тільки Росня може казати: зачем это нужно, ігри вне політики. Тож, хай вони залишаються на болото, а ми рухаємося далі. І оскільки ми з вами почали говорити про українізацію, то для любителів, скажімо так, піксельних ігор, у мене є гарні новини. Майнкрафт, як не крутий, є однією з найпопулярніших ігор в Україні. І ситуація у вітчизняному Майнкрафт-просторі за останні півроку теж помітно змінився. До повномасштабної війни чимало українських шанувальників цієї гри дивилися здебільшого російських ютуберів-блогерів та грали на російських серверах. І майже ніхто з українських майнкрафтерів навіть не знав, що в Україні є 2-3 сервери, які працюють рідною мовою та керуються українцями. І так само майже ніхто з українських глядачів навіть не знав, що є український ютуб-канали з контентом по Майнкрафт. І само собою, таким чином українці монетизують український контент і наразі в принципі, частково монетизують і спонсорство війни. І це не кажучи вже про те, що також спричиняло нездорове зміщення балансу сил у медіаполі. Ну, коли українські ютубери знімали свій контент російською, а умовно українські сервери працювали, а часто і досі працюють російською. Також приймали донати в рублях і цькували за повідомлення в чат українською мовою. Тож тепер, коли щоразу більше людей шукає український контент із бажанням дивитися та підтримувати саме його, в нагоді стане сайт ОУМ, тобто організація українських майнкрафтерів, яка виникла цього року з метою підтримки, згуртування та розбудови україномовного контенту про Майнкрафт та просування українських авторів. Зараз же на сайті ОУМ вже понад 70 українських і саме україномовних YouTube каналів, де вчать будувати, розказують історії зі світу Майнкрафт та проводять летсплей, стріми або ж нумограї. Отак, у нас багато офігенних слів в українській мові. Так, кожен український контент-мейкер може додати свій канал на сайт ОУМ, а кожен глядач може обрати для себе відео на власний смак, використовуючи функцію сортування. І до всього ОУМ не продає рекламу каналів або серверів та відфільтровують проєкти, які відверто спекулюють на тренді українськості задля швидкого залучення аудиторії та легкої монетизації. Тобто тут є лише система сортування по відкритих даних, ну, наприклад, кількості підписників, лайків тощо. І команда сайту працює над тим, щоб у топ потрапляли лише автентичні проєкти, які дійсно розвивають українську спільноту Майнкрафт. Тому, якщо ви або ваші знайомі, діти, батьки, сусіди хочуть домовчитися до україномовної спільноти Майнкрафт, то, будь ласка, долучайтесь до організації українських майнкрафтерів. А також завітайте на мій стрімерський канал для наших нумограїв. Ми там і разом катаємо в різні ігри, і підтримуємо українських розробників, і навіть іноді в VR граємо в ті ж самі горори. Тож, якщо що, активне посилання в описі під відосом. HumanVast, кепські стріми. Ну і окрім ігрового каналу, я вас ще запрошую на свій IT канал, де ми з вами робимо огляди, тести відеокарт, центральних процесорів, оперативна пам'ять тощо. Також дивимося з вами на новинки IT-індустрії. Іноді також можемо подивитись на крипту та майнінг, ну і все в цьому духу. Тож, якщо вам цікаво, ви знаєте, де що шукати і де що натискати. Рухаємося далі. І перед нами тепер кооперативний шутер. Творчий директор та засновник студії Ten Chambers, ну, яка багато хто може знати щодо створення кооперативного горор-шутеру GTFO, він оголосив про розробку нової гри. І так, у нас виходить, що Ульф Андерсон поділився цією новиною на виставці Gamescom 2022 в інтерв'ю з порталом NME. За його словами, нова гра студії буде теж кооперативним шутером, але цього разу з елементами пограбування та у стилі технотрилера. Ну і я вам нагадаю, що Андерсон відомий тим, що до заснування власної студії він працював у Overkill Software і був геймдизайнером таких ігор, як Payday The Haze та Payday 2. А ще Андерсон запевняє, що його новий кооперативний шутер відрізнятиметься від серії Payday, ну, як мінімум, відсутністю постійної стрілянини. Ну і щодо порівняння з GTFO, то розробники нам обіцяють, скажімо так, більш плавний геймплей, що, ну, в якомусь сенсі поліпшить ігролад. Але в даний час Ten Chambers поки що не готова офіційно анонсувати свою гру. Ну, оскільки вона знаходиться на стадії препродакшену і навіть не має своєї назви. Але Андерсон тим не менш заявляє, що все просувається досить швидко. В гарному сенсі.
А зараз буде ох, яка новина. Нещодавно генеральний менеджер Hangar 13, він же Роман Хладік, в інтерв'ю до 20-річчя оригінальної мафії підтвердив розробку нової гри з серії. Ну і далі пряма мова. Я радий підтвердити, що ми розпочали роботу над абсолютно новим проєктом Мафія. І ми поки не можемо повідомити жодних подробиць, ми дуже раді продовженню роботи над улюбленою франшизою та можливістю порадувати наших гравців новими історіями. Взагалі, раніше про її існування згадувалось у ЗМІ, а тому очікується, що проєкт виступить прикладом усієї франшизи. За чутками, сама дія розгорнеться на Сицилії, а в центрі сюжету опиниться родина Дона Сольєрі ще з першої гри. І більше того, також зазначається, що проєкт створюють на Unreal Engine 5, при цьому відмовившись від рушія третьої частини серії. Ну а на честь свята 2К вона представила те саме інтерв'ю про створення першої мафії. Ну що, звело вас олдскула від таких новин? Тоді окей, давайте повернемося трошечки до сучасності. Ну, нарешті, творці гри Back 4 Blood продемонстрували нам релізний трейлер продовження гри. Це в нас друге доповнення під назвою Children of the Worm. Тож цього разу, як підказує назва, персонажі воюють проти культу, який взяв під контроль живих мерців. А у боротьбі візьме участь і новий герой Ден із прізвиськом Пророк. А також ще в грі з'явиться новий акт кампанії, додаткові гармати та скини для бійців по 8 примірників, а також нові вороги та карти. Ну а саме доповнення, якщо ви з якоїсь причини не знали, вже доступне з 30 серпня. Тож, го гратися! Як немає з ким? Ви як перший раз на моєму каналі. В мене ж є Discord канал. Там і в катку зіграти можна, зібрати паті, просто потеревеньки та і, в принципі, багато чого іншого на різні теми. Тож, друзі, не тупіть. Описання дивіться, там активне посилання. Рухаємося далі. І що ми з вами бачимо? Крутий контент по RDR 2. Який чомусь вирізали. Ну, я думаю, нікому не потрібно вже розповідати, що RDR 2 – це одна з найбільших ігор в історії ігрової індустрії, з багаторівневими системами у багатому відкритому світі. Ну а Rockstar Games знадобилося близько 5 років і команди тисячі людей для створення цього шедевру. Але гру, друзі, все одно доводиться урізати. Зазначається, що Артур Морган мав мати дитину, яка загинула на горі на самому початку гри. Але це вважали занадто похмуро. І натомість Rockstar віддала перемогу включити в гру необов'язковий діалог, в якому Морган говорить про те, що в нього є дитина, яка недавно померла. Однак фанати наче виявили ще більшу частину різного контенту. Отже, блогер Куш Крокс знайшов у файлах гри приховану сцену, яка вказує, що Артур Морган міг отримати доступ до карти з першої гри та виконувати там завдання. Тобто Артур технічно може відвідати Блеквотер та Нью Остін, але його переслідуватимуть, оскільки в цих регіонах він перебуває у розшуку. У самому ж ролику показана сцена, в якій Артур розмовляє з Джеремі Гілом із побічного завдання A Fisher of Fish і отримає завдання вирішити до Ріо Браво. Саме ж відео закінчиться тим, що Артур стоїть біля озера у Нью Остині. І є думки, що Артур Морган повинен був пройти всю карту Red Dead Redemption 2. Але з тих чи інших причин цього не сталося. Можливо, Rockstar не вистачило місій, чи змінився сюжет, і Артуру більше не було сенсу туди йти. І також можливо, що Rockstar хотіла створити новий контент для епілогу, тож додала стару карту для дослідження Джоном Марстоном. А ви як думаєте? Воно і насправді так має бути? Чи це фанати настільки люблять цю гру, що навіть зараз вже роки поспіль намагаються утримати те, що було створено вже давно. Для того, щоб і надалі тримати в інфопросторі цю гру. Напишіть в коментарях, цікаво дізнатися вашу думку. Ну а тепер давайте подивимося на вбивць стелсом. Assassin's Creed про пригоди Басіма, це одного з ключових персонажів Assassin's Creed Valhalla, нарешті отримав остаточну назву та вікно релізу. Тож так, Ubisoft офіційно підтвердила, що гра матиме назву Assassin's Creed Mirage та вийде десь у квітні-червні 23-го року. Ну а стосовно решти, то нам просто вкотре озвучили те, що гра не матиме величезний світ і рольових елементів, та більше нагадуватиме ранні частини серії, які орієнтовані на стелс і дослідження певного міста. Тут ним стане Багдад. Тож сама Міраж, вона розповість про Басіма, коли той ще не приєднався до прихованців і був простим злодюгою. Також у грі буде окрема низка квестів, яка присвячена тому, як Локі опанував тіло і розум Басіма. І до всього, Assassin's Creed Mirage матиме сезонну перепустку, до якої війдуть невелике доповнення у Константинополі про знайомство Басіма із Сігуртом, а також ремейк оригінального Assassin's Creed, який зроблений на основі опрацювань Mirage.
Втім, як це свого часу було з переведенням Assassin's Creed 3, є великий шанс, що в перші кілька місяців ремейк Assassin's Creed не вийде придбати окремо, а тільки в складі сезонної перепуски до Mirage. І невже в Асасінів завезуть нарешті Асасінів? Бо я знаю, що багато хто з гравців цього чекає, можливо, навіть ви. Але не я, бо мені все одно. Я люблю Assassin's Creed Valhalla, і я думаю, ви розумієте чому. Опа, невже? Алло? Ти що, навчився рахувати до 3? Це гейб. Що ж, тут проскочила новина, що старший продюсер компанії 2K Девід МакГріві опублікував добірку концепт-артів з 3-го епізоду Half-Life 2, яка, будемо чесні, один з одним вже ніколи, мабуть, і не вийде. Тож на зображеннях показані різні локації, у яких мали відбутися якісь події, і крім того, є зображення якоїсь мерзенної істоти, яка схожа на личинку хруща чи чогось більш огидного. Також МакГріві повідомив, що займається оцифруванням малюнків, і незабаром викладе підсумковий результат у мережу. І більш того, блогер Тайр Маквікер, він звернув увагу на публікацію артів. Тож Девід МакГріві представив концепт кількох ігор Valve. І Маквікер зв'язався з ним і попросив надіслати арти. Тож Девід відповів йому на прохання, і у невеликому ролику блогер продемонстрував отримані кадри. Ну а я їх демонструю вам. І зазначається, що у майбутньому Девід планує представити арти у найкращій якості. Ну, хоча термінів публікації він не уточнив. Ну і друзі, я хотів подякувати своїм як новим, так і олдовим підтримщикам на спонсорстві YouTube, Patreon та донатерам. Саме на вас нині тримається цей проєкт. Ну а в кого є бажання та змога долучитися до розвитку, щоб витісняти ці болота з рекомендацій та трендів, господи, то можете долучатися. Всі активні посилання в описі під відосом. Навіть, друзі, навіть $1 на місяць – це багато і цього достатньо. Якщо так зробить багато з вас, хоча б половина, можна жити, можна розвиватись, можна будувати те, що так хочу збудувати, але в перспективі. Тим не менш, як би там не було, дякую вам. Ну і наостанок, друзі, розповім вам чергові шопінги великих компаній. Тож NetEase, китайська ігрова та технологічна компанія, купила французьку студію Quantic Dream за нерозголошену суму. Звісно, NetEase не настільки всюдисущий, як більш впізнаваємий китайський титан Tencent, але його нещодавні ділові зусилля призвели до того, що він вже деякий час рухається на захід. І от у травні цього року компанія заснувала свою першу студію в США Jackalope Games. А придбання Quantic Dream, яку робить компанія першої європейської студії NetEase, є продовженням інвестицій 2019 року, що зробили NetEase міноритарним акціонером. Ну, Quantic Dream, звичайно, вона відома більш за все своїм Detroit Become Human і Heavy Rain. Хоча, будемо чесні, і інші проєкти у них гідні уваги. Також у заяві для VentureBeat засновник і генеральний директор Quantic Dream, це Девід Кейдж, він сказав, що компанія розглядала багато варіантів інвестицій та партнерства, включно з можливістю вивести компанію на біржу. Але врешті зупинилась на придбанні NetEase, щоб зберегти редакційну незалежність Quantic Dream через існуючі раніше відносини між двома компаніями. Тобто, іншими словами, схоже, що зараз у переговорах при придбанні викинути стільки грошей, що Quantic Dream, прогоріла б, якби вона не прийняла ту чи іншу пропозицію. І до речі, якщо ви не знали, то в останні роки Quantic Dream і Cage, зокрема, зазнали критики через скарги співробітників Quantic Dream на токсичну культуру на робочому місці в компанії. Тому, мабуть, не дивно, що компанія приділяє багато уваги наголошенню на участі співробітників Quantic Dream у придбанні. І тут прямо цитую, що персонал компанії повністю залучений до цієї операції і отримає пряму фінансову вигоду. Саме так от кажуть в офіційних повідомленнях. Однак нам доведеться почекати і подивитися, як це вплине на персонал у довгостроковій перспективі. А от наступною заявленою грою від студії має стати Star Wars Eclipse. Тож, як ви думаєте, китайський господар французів вплине на розробку? Чи все ж таки люди, які створюють гру, залишаться самі собою? Ну а наразі в мене все. Слава Україні!